Ми з Дімою розмовляли про свіжий імпульс, якого набула українська культура і, зокрема, музика. І як підтвердження цього кайфова співачка Дарина, яка спеціально приїхала з Вінниці, щоб долучитись до нашого концерту. Колись на програмі «Голос діти» Діма вже був вражений її співом. І впевнений, сьогодні буде вражений знов, бо особисто я кайфую від її нових пісень. Привіт, я Вова. Привіт, Даріш. Я твій фан. Я обожнюю твою останню пісню. Я з нею познайомився з тобою. Ми цілувалися під Вінницьким дощем. Та потім послухав ще пісні, які були. Такі вау, ти дуже круто співаєш і класний тебе настрій. Мене, 35-річного, повертає назад в ті роки, коли я був такий інфантильний, а я і зараз інфантильний, і було все так класно. Скажи, ти була ж на дитячому голосі? Так, так. У Діми? У Діми Монатіка. І сьогодні ви знов разом будете. Так, на одній сцені. Розкажи, як ось ти приклад дитини спочатку, яка була на голосі, і далі продовжувала путь. Що для тебе музика? Для мене музика – це життя. Вона зі мною крокує ще з самого дитинства. Що коли я в садочку, можна сказати, вже починала створювати власні пісні, там ходила, наспівала мелізматику, якусь чиїсь авторські пісні. Потім я в школі співала на кожному святі. Потім почала виступати на конкурсах, на фестивалях. І першим таким масштабним, можна сказати, проєктом це був «Голос діти». Я з 3-ї спроби потрапила на сліпі прослуховування, і я б ніколи не подумала, що потраплю саме до Діми Монатіка в команді, тому що це мій кумир ще з дитинства. Я обожнюю його творчість, обожнюю його пісні. І те, що на останніх секундах буквально він до мене повернувся, це для мене був такий прям подарунок долі. Зараз повномасштабна війна, але ти випускаєш треки. Якщо просто хтось не шарить за пісню «Під Вінницьким дощем», про неї мені сказала наша сценаристка Наташа Гріпова. Я потім зайшов, погуглив, потім я побачив, як в Тіктоці просто шалено набрав кількість переглядів відео з військовими. Ми цілувалися під Вінницьким дощем, тобі було 17, а мені не було ще. Де вони десь, я не знаю, що це за напрямок, але десь прям в гарячій точці. Як в цей момент ти сприймала цей трек? Ти зрозуміла, що ти змінила комусь прям життя? Що типи, які просто там, в лютому в аду, реально, в пеклі, вони заряджаються твоїм треком. Що ти відчувала в цей момент? Мене просто гордість розпирає за те, що моя пісня дарує хлопцям такі емоції. Це неймовірно круто. Я хочу побажати сьогодні тобі зарядити людей, які, може, ти знаєш, але Ворзель був місяць в окупації. Так, тут те, що люди збираються, для них така неймовірне щастя зараз, щоб приїхали артисти, щоб подарувати, поспілкуватися з ним. Я тобі дуже вдячний, що ти погодилась сьогодні вийти. Вдячна за запрошення. І це круто. Я думаю, що сьогодні буде весь цей парк співати твою пісню і, далі буде тобі Клас, ще я щаслива краще. долучитись до концерту. Дякую. Дякую тобі. Ну що, немає куди відкладати. На вулиці вже купа народу. Починаємо! Ого, Ворзель, привіт всім! Привіт всім! Ми знімаємо шоу про будинки культури і взагалі про те, як культура важлива зараз, під час війни, і потім вона буде важлива. У нас з'явилася культура Збройних сил України, вони красавчики, давайте їм поаплодуємо, всім нашим захисникам. Через них і для них ми можемо виступати тут на цій сцені. Всім волонтерам також дякую. Я думаю, що кожен з вас волонтер, давайте поплескаємо один одному теж. Хочу сказати і спонукати кожного з вас, що ви теж займалися культурою. Від вас, від молодих, залежить те, що буде взагалі в нашій країні. Тож займайтеся і просувайте наше українське. І приємно знати, що молодь в деокупованих містечках є, розвивається і робить круті речі. Приїхавши в Ворзель, ми одразу почали питати, чи є тут місцеві співаки, які б хотіли долучитись до концерту. І от, зацініть лише. А далі вже виступила Дарина. І як же то круто, що люди підспівують пісні дуже молодих виконавців. І не лише хіти. Один із сюжетів про парочку з міста, зізнання, зітхання, тілі тісто про то, що дощ ішов, коли вони упали в любов. Ми цілувалися під Вінницьким дощем, тобі було 17, а мені не
це встав, але для нас з тобою то нічого не міняло. Дякую вам!